Господь, дав ти мені крила. Чому у небо я не полечу? Чому лише у птахів є ця сила? Вони літати можуть досить хочу. О, як я хочу швидко полетіти, коли журба і сльози на очах, коли ганьби немає сил терпіти, коли біда в недоспаних ночах. Чому, Господь, не можу я літати? Чому я мушу бути на землі? Чому не можу я небес дістатись, як ластівки чи так, як журавлі? Якби я крила мала журавлині, я полетіла прямо в небеса, якраз тоді, коли в погожій днині розкриється чудова їх краса. Я б розказала все тобі, Ісусе, про біль і горе, радість і любов, про те, як важко йти через спокуси. Допоможи, повторювала би знов. Моя душа постійно ще шукала, хотіла все сказати для Христа, потіхи від людей земних не мала, і крила захотіла з непроста. Такі думки наповнювали душу. Це з дитячих літ і в юні світлі дні. Сказати вам про це сьогодні мушу, про слово, що відкрилось Господь мені. Якось почула голос тихий, ніжний. Це любий спас до мене промовляв. Дитя моє, я камінь є наріжний, і кров святу за тебе проляв. Навіщо просиш ти у мене крила? Хіба ж я не той Господь чудес? Дитя моє, в молитві твоя сила, вони летить крізь хмари до небес. Вона у тебе крила більше, ніж орлині, крила молитви маєш ти, дитя. Ці крила я створив лише людині, вони твоє спроводжують життя. Молитва – ключ, що відкриває небо. Скажи про все, і вмить почую я. Твоя сльоза, печаль або потреба, чи радість, чи хвала твоя. Дитя моє, я дав тобі ці крила, лети до мене в щирих молитвах, тому що є у них безмірна сила в натхнених і благаючих словах. Ти можеш все в молитві розказати, молитва – це зі мною діалог. Я буду тобі відповідати, молитва є істинний залог. В молитві я навчу тебе любити, я чудеса, знамена покажу, там силу, мудрість, як по правді жити, про таємниці віри розкажу. Здійми, дитя, в молитві свої крила і заховайся в тіні крил моїх. В молитві є підкріплення і сила, молитва – джерело бажань твоїх. І не потрібно високо літати, відкрій лиш душу в щирих молитвах. Молитва з небом поєднання, свята розмова з Богом у словах. О Боже мій, тепер я зрозуміла, зв'язок з тобою я не розірву. Хвала тобі, що є в молитві сила, лиш спільності з тобою я живу. Амінь.